час виконання бойового завдання в певний період, а саме в нічний період, отримали додаткову вказівку по поводу інформації, що частина населення цивільного по евакуації, самостійній евакуації, заблокована в районі Домодівського моста. Троє дітей і четверо дорослих. Троє дітей віком від 11 років, якщо я помиляюся, від 11 до 16. Так вони місцеві рухалися по пам'яті, по там, долині, да, там, низовині, яка підтоплена була частково. Але, можливо, не врахували той момент, що на цій місцевості є канали водяні, які мають глибину більшу. І ось вони зайшли в пастку таку, П-образну пастку, і куди не пішли, ні вперед, вліво, вправо. Всюди у них був канал. По глибині він перевищував ріст людини, діти не вміли плавати, і назад відступу у них не було, противник здійснював обстріли, тому вони були частково заблоковані, по коліна в воді, і там маленький острівець, який давав змогу діткам хоча б якось там лежати. Одна із них просто лежала, решта просто стояла. Для нас такі місії були вже не вперше. І вони були не зовсім бойовими, скажімо так, але ми між собою завжди називали її задача плюс один до карми. Коли ти чуєш проблематику, що десь якась дитина чи безпомічні люди не потребують допомоги, це, звісно, ж навіть не обговорювало це. І одразу ж вирушили в сторону моста. Ми мали телефон цієї жіночки, яка просила допомогу. Вийшовши на рубіж лінії оборони нашої, намагалися зв'язатися знову ж таки з цією жінкою і, отримавши сигнал о 12 годині, десь о 1 годині ми вже були на місці, встановили з нею контакт по телефону і зрозуміли, що ситуація наступним чином ускладнюється, так як по телефону нам передали просто інформацію, що вона заблокована в районі моста, це ближче до блокпоста противника. А по факту ми бачили, так як вона нам змогла маякувати телефоном, світловий такий маяк дати, що це нам дало зрозуміти, що вона знаходиться посеред водної перешкоди. І ситуація була критична, з її слів, вони заблоковані були приблизно з 7-ї вечора, температура постійно падала і вже була близько нуля. А в певний період вона досягнула і відмітки мінус. І на той момент ми ще не знали про те, що частина, а саме одна із дівчаток, яка там була заблокована, була поранена. Одна точно, ми знали, втрачала свідомість час від часу. Це зі слів жінки, яка вийшла на зв'язок з нами. Тому в екстреному порядку ми почали розгортати водні засоби. До підтоплення ця вся площа була в різного роду насадженнях, деревах, кущах, і просто по прямій на човні було неможливо просунутися. Це було б і по звуковим ефектам чутно для ворога, і рано чи пізно просто б цей човен застряг, або ж просто б не дали, ці чагарі не дали б змогу нам просунутися. Тому було прийнято рішення іти назустріч позиції противника в лоб і просто зрівнявшись з ось цим таким острівцем життя для цих людей, вдарити перпендикуляр, пройшовши просто паралельно позиціям ворога. Звісно ж, намагалися максимально скритно, непомітно не виявляти себе. І прибувши на місце туди, ми по факту вже група по цій площі, кожна перешкода залишалася пара на обороні, і по факту крайні до цього острівця на лоці підплив один із військовослужбовців наших, який же ж і завантажив поступово, завантажував цивільних, виводив їх на берег, і потім по дорозі вже безпосередньо від по Демидівському мосту від позиції ворога під прикриттям темноти виводили людей вже на свою сторону. Одна із дівчаток була в вкрай важкому стані через обмороження,
вона вже була без свідомості. Час від часу там приходила до тями, коли її несли, але їй боліло все тіло, і вона засипала, що свідчило про те, що критичний стан. Потім другою евакуювали її сестру, і вже при огляді її в автомобілі, тому що ми підігнали зразу евакуаційний автомобіль, він був в заведеному стані, працювали підігрівачі, максимально намагалися знайти там сухої одежі місцевого населення, якісь засоби, що можна було обігріти цих людей. І коли вже при огляді цієї другої дівчинки нами було помічено вхідний отвір, попередньо ми оцінили як осколковий, в район лівої нирки. Коли ми вже спілкувалися безпосередньо при зустрічі з дорослими, які там були в цій групі цивільних осіб, вони говорили, з якого населеного пункту вони вирушили, де їх заблокувала самоводна перешкода, і під час просування вони були обстріляні з боку ворога різноманітними засобами та силами, вони не могли їх ідентифікувати, але характер поранень свідчить про те, що ворог цілонаправлено, можливо, просто бачачи переміщення осіб цивільних, намагався їх або знищити, або просто покалічити. І побачивши характер поранення, наш медик вже тримав на контролі стан самої дівчинки, хоча вона трималася, скажімо так, доволі таки жваво. Вона не розуміла, що вона поранена, ми їй про це не говорили. Вона просто розуміла, що щось там їй боліло і все. По факту зразу ж доставили її в місцеву лікарню, де була надана медична допомога. І вже решта осіб були оглянуті кваліфікованим медиком і надана допомога. І далі ми, в принципі, повернулися в район до економіки. Найстарший був злітець хлопець, 16 років. Він же весь цей час перебував в крижаній воді. Без взуття, так як він його загубив під час просування по плотяністій місцевості, по долині. І там вже загубив, весь час знаходився без взуття. Взуття дівчаток мені прийшлося зв'язати ножом, так як вони всі були обмерзлі, і зняти було важко. Шнурки розв'язати, нижні частини одежі, саме штани вони були, теж всі обмерзлі були. І що свідчило, що дійсно оцей момент їхнього виходу на наше командування був критично важливий для їхнього життя. І на запитання, як вони взагалі вийшли на нас, ця жіночка говорила, що ми телефонували всім, кому тільки можна, абсолютно всім. І, можливо, це і врятувало, скажімо так, їхнє життя. Ключовим теж був такий момент, що в тому місці зона для нас була відмічена як зона без зв'язку мобільного. Але у нас був з нею стабільний зв'язок на той момент, і у неї телефон за весь цей період не розрядився. Це її врятувало. Якби у неї був розряджений телефон, вона б не могла з нами зв'язатися. І, не дай Бог, навіть якщо б ми знали, що в цьому районі є люди, які потребують допомоги, але точно місця ми б не знали, це теж би зіграло злий жарт, напевно, з тими людьми і з нами. Якби ми не змогли їх витягти, просто не змігши ідентифікувати точно місце стояння.